Уже кілька років поспіль у господарствах Прудгенетик та Прометей День працівників сільського господарства відзначають по-особливому. Тут немає урочистих частин та нудних проповідей. Натомість усі працівники агроформувань стають учасниками святкового дійства, організованого родиною Книшуків. Цього разу серед запрошених були і наші журналісти. Людей із господарства родини Книшуків до банкетної зали привозять автобусами. Адже агроформування розташоване у двох районах – Коломийському та Снятинському. Всіх гостей зустрічають музикою. Серед запрошених і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Він зазначив, що господарський хист допомагає Петру та Орисі Книшукам досягати високих показників у галузі сільського господарства. Запорука успіху, по-перше, в професійному підході до господарювань. Адже ця людина, яка є, вона пройшла стажування в Сполучених Штатах Америки і, звичайно, це дало їй можливість по-новому працювати в сільському господарстві. Адже по-старому не можна працювати. І ці надбання, які є в нього, показує, що такі самі господарства є навіть і у Степана Мельничука, і потужні господарства мають шанси вижити у такий нелегкий час страшної конкуренції. А от керівники Прудгенетика та Прометея впевнені, що запорука успіху в людях. В тому колективі, який протягом багатьох років не змінюється. Лише добра молодь поповнює ряди агроформувань. Ветеранів в господарствах поважають. Є серед них і орденоносці та заслужені працівники сільського господарства України, каже Орися та Петро Книшуки. Я вважаю, що запорука успіху наших господарств – це в першу чергу є той колектив, люди, які працюють разом зі мною. На сьогоднішній день це колектив більше 120 чоловік. Я вважаю, що 2011 рік був успішним для сільськогосподарського виробництва. Все це зв'язано з тим, що Господь Бог нам дав цьому досить гарної, погожої, сонячної днини. Періодично перепадали дощі. Це дало змогу зібрати хороші врожаї. Ми впоралися з усіма сільськогосподарськими роботами, зібрали весь врожай. Цей рік був дуже протирічливий у всіх питаннях. І в питаннях погодних умов, і кліматичних, і в питаннях цінової політики. Єдине, що порадувало, це високі врожаї. От цей рік дійсно був врожайний на всі без винятку культури. І цим він нас порадував, і цим він нам запам'ятається найбільше. Найбільше хотілося б згадати весь колектив, того, що поганих людей в нас немає, просто не працюють, не приживаються. Хочу привітати свій колектив, всіх працівників сільськогосподарського виробництва з їхнім професійним святом, побажати в першу чергу їм міцного здоров'я, безмежного щастя, всяких гараздів, хай їх обминають всякі біди, всякі негаразди, і хороших їм прибутків і хороших ужинків у сільськогосподарському виробництві. Окрім святкового столу, на всіх чекав ще й святковий концерт. Для селян грали аматорські колективи району та виступали професійні артисти. З Матеївці Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК». А про те, як агроформування району готувалися до зустрічі свого професійного свята, дивіться спецрепортаж Богдана Малецького. Загальна площа сільськогосподарських земель району становить майже 68 тисяч гектарів. З них ріллі – понад 43 тисячі. Сільськогосподарськими підприємствами різних форм власності обробляється майже 15 тисяч гектарів землі. Середня урожайність цього року більше за 35 центнерів з гектара. Найвищою досягнуто – ТЗОВ «Агродует», ТЗОВ «Корнич», філії «Перспектив» приватному підприємстві Степан Мельничук. Керівники даних агроформувань зазначили, що 2011 рік був плідним, хоча погода не завжди була до селян милостивою. 2011 рік для нас був водночас і непоганим по урожайності, але складним по погодних умовах. Якраз той недобір урожаю, який отримали товаровиробники, пов'язаний з природно-кліматичними погодними умовами цього року і природно-кліматичними умовами в цілому нашої області. Наша область є зона ризикованого землеробства. І дуже багато рівень урожайності залежить від погодних умов, які складаються в цьому році. Звичайно, в цьому році ми спостерігали затяжні тривалі такі засушливі періоди, звичайно, те, що не добрали ми урожай. Аналізуючи минулі роки, порівняно з сьогоднішнім роком, то, звичайно, результати кращі. Маємо кращу урожайність, яка є урожайність, звичайно, можна і платити більшу зарплату, можна дещо придбати, звичайно, якщо маємо кошти. Значить, на сьогоднішній день ми посіяли
озимої пшениці 125 гектарів, 5 гектарів озимого ячменю, 30 гектарів озимого ріпака. Значить, завершуємо оранку зябу. У нас є на сьогоднішній день 108 чоловік. Майже всі зайняті роботу круглорічно, але все одно є одна проблема. Проблема – це є великі податки. І тому на сьогоднішній день хоч хочеться, щоб люди заробляли великі зарплати, мали, але є дуже багата проблема. Нема у нас стабільності. Якщо того року у нас родилося картопля, там було у нас по 140, сьогодні ми маємо по 180, але ми того року продавали по 3 гривні, а сьогодні ми продаємо по 90 копійок. На сьогоднішній день ряд агроформувань плідно працюють над вирішенням питання залучення вітчизняних та іноземних інвестицій. Зокрема, приватна агрофірма «Вільна Україна» співпрацює з філією «Перспектив» закритого акціонерного товариства «Зернопродукт». Вона обробляє майже 2,5 тисячі гектарів земель у селах Підгайчук і Циняві, Корничі, Симаківцях, Матеївцях. ТЗОВ «Агродует» із 100% польськими інвестиціями має 1200 гектарів землі у селі Велика Кам'янка. Працюємо вже, це четвертий рік. 3 роки вже збирав урожай. Перших 2 роки трохи були неудачні, бо один рік був градом, збило майже весь ріпак, 400 було 80 гектарів. Другий рік, як то ми по другий рік, то було не врожай, бо ну, свого роду спрацювали погодні умови. Спрацювали. А цей рік у нас ну, достатньо добрий. Врожай достатньо добрий ми зібрали. Якраз це стало того, щоб покрити минулі втрати і, так сказати, мати запас на цей майбутній рік. Філія «Перспектив» в Коломенському районі працює другий рік. На сьогоднішній день основні площі по Коломенському районі засіяні озимим ріпаком. Зараз бачите ріпак, в якому він знаходиться в стані. Поля в задовільному стані, не дивлячись на те, що в принципі тяжке літо було, особливо кінцівка на предмет вологості і опадів. Також цього року були значні площі посіяні під кукурудзу, збір кукурудзи практично завершено по Коломенському районі. Площі підготовлені на зиму, здисковані. По Коломенському районі це вже практично підготовка площ на зиму завершена. Щодо тваринництва, то наявність великої рогатої худоби по всіх категоріях господарств складає майже 20 тисяч голів. На Коломийщині вирощують понад 14 тисяч свиней, майже 3 тисячі овець і кіз та 1500 коней. Є в господарствах району майже 250 000 голів птиці. Найбільші тваринницькі фарми у агрофірмах – Степан Мельничук, Прудгенетик, Прометей, Корнич. Керівники цих агропідприємств кажуть, що займаються своєю улюбленою справою. Ми знаходимося на тваринницькій фермі, яка існує з 55-го року по сьогоднішній день. У нас то, що тільки є одна проблема, чи зменшилося поголівля, але все одно на сьогоднішній день у нас є 500 голів, в тому числі 200 корів. Тваринницька ферма, вона не є збиткова, але по м'ясу вона є збиткова, але зато по молоці, так як ми на сьогоднішній день думаємо, по молоці вона нам платить 3,70, ми рентабельні. Тваринництві, птахівництві і в насинарниці зараз у нас повний, як кажуть, загрузка повна. Ми готуємося до різдвяних свят і до столу наших громадян України буде відповідно хороший, ну, скажімо так, наш товар, наша продукція. Люди, слава Богу, всі здорові, слава Богу, без травм нам вдалося попрацювати. Надіємося на те, що слідуючий рік ми заклали урожай на цей рік, коли зимини не менше, як того року. Види на урожай непогані, сходи нормальні. Думаємо, що зима дасть нам можливість вийти на весну з добрими сходами, будемо так казати. Так що погляд на майбутнє, на найближче майбутнє, я вам скажу, що впевнено сказати, що можна
впевнено сказати, що добре. На сьогоднішній день в нашому господарству знаходиться 243 голови молочної породи чорнорябих і червонорябих глустинів. На сьогоднішній день у нас на одну корову припадає 19 тисяч літрів молока на доїму від однієї корови. У нас працює 6 доярок, у нас працює тут, суто прудгенетику, один механізатор. Підвів підсумки 2011 року і голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк. Урожайністю він в цілому задоволений. Однак деякі показники очільника області насторожують. Не дивлячись на той хороший приріст, який є, сказати в повній мірі, що я задоволений роботою сільського господарства, не можу. Не можу. По тій причині, що на сьогоднішній день у нас в сільському господарстві дуже багато проблем. І із основних полягаю в тому, що перше, у нас в області на сьогоднішній день 36 тисяч ще не виораних земель. Не дивлячись на те, що на 18 тисяч стало менше, було 56. У нас на сьогоднішній день незадовільно ведеться робота в галузі тваринництва. У нас на сьогоднішній день незадовільний стан роботи в галузі переробки молока, продукції тваринництва. У нас на сьогоднішній день незадовільний стан в галузі переробки плодів і ягід. У нас дуже багато яблук пропадає, або люди здають за безцінь на переробні пункти. А нам потрібно забезпечити свою переробну галузь більш ширше, розширену. У нас немає відсутність сушки для того, щоб зробити сухі сухофрукти. У нас на сьогоднішній день немає достатньої кількості відповідних складів для зберігання з холодильників, для того, щоб не було втрат нас через відсутність відповідних холодильних камер для зберігання овочів, картоплі, плодів. Дуже великі втрати. Керівник Прикарпаття зазначив, що з самого дитинства з повагою ставиться до професії хлібороба. Тому він і вітав всіх аграріїв з їхнім професійним святом. Я сьогодні щиро вітаю всіх людей святої професії з їхнім професійним святом. З роси і з водивом, ніяких стихій, гарної погоди, гарних урожаїв. І хай щастить вам завжди і всюди. Велику групу коломийських аграріїв відзначили на обласному та всеукраїнському рівнях. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».